запрошую вас відвідати ще одне шахтарське містечко. Дивимося про Свердловськ. Цьому місту всього лишень за 60. Та цього часу вистачило, аби невелике шахтарське містечко перетворилося на значний індустріальний центр Луганщини. Тут багате і різноманітне духовне та культурне життя. Але головне багатство цього міста – це люди – працьовиті, відкриті, добрі і чесні. Та все, як то кажуть, починається з малого. Саме тут, в місцевому дитсадку, який нещодавно пережив повну реконструкцію, дорослішають маленькі свердловчани та свердловчанки. Щоранку вони приходять сюди з гарним настроєм та величезною кількістю планів. Хтось цілий день грається в пісочку, хтось не злазить з гірок, інші водять безкінечні хороводи, а дехто навіть залицяється до дівчат. Місто живе своїм життям. Тут виробляють алюмінієві сплави та будівельну плитку. Працює Свердловський машинобудівний завод, швейна фабрика та підприємства харчової промисловості. А поміж роботою свердловчани можуть помилуватися майже справжньою Ейфелевою вежею та єгипетськими пірамідами. Духовною цінністю міста є каплиця святої Варвари. В народі її вважають шахтарською, адже свята великомучениця Варвара здавна є покровителькою шахтарів. Сюди щодня приходять родичі гірників, щоб помолитися за здоров'я тих, хто вибрав цю нелегку професію, і поставити свічку за шахтарів, життя яких обірвалося під землею. У Свердловську ми познайомилися з людиною, яка обожнює виноград. Та не лише їсти, а й вирощувати. Наверное, 8 років вже пройшло з моменту створення цього виноградника. Займаємося серйозно 8 років. А звідки ідея? З отцовської голови. Ми з ним створили цей виноградник. Тобто ідея його була. Чого-то вже не добитися, щоб та людям якусь радість принести. Виноград користується славою цілющого та дуже поживного продукту. В його ягодах величезна кількість вітамінів та мінеральних солей. Тому дуже шкода, що він не підлягає заморозці і довгому зберіганню. Зі слів професіонала, зрізана грона добре зберігається лише 3-4 дні. Розкажіть, які сорти у вас тут є? Скільки? Основні – Лора, Аркадія, Кадрянка, ну, багато інших нових, які будуть тільки внедрятися. Аби виростити гарний виноград, який дасть щедрий урожай і спокушатиме око соковитими гронами, треба добряче потрудитися. Незважаючи на те, що основні його потреби – вода, сонце і вітер, виноград дуже любить працьовиті руки. А найголовніше – вкладати в нього всю душу, тоді врожай вам забезпечений. У Свердловську є чудовий колектив, який любить, плекає і зберігає українську народну пісню. Слухаємо ансамбль «Барвінок». Я серед уродилася, кажуть люди, горе. Не піду я за старого бородою в поле. Такого, що немає вуса. Він на мене кивне морне, а я й засміюся. Він на мене кивне морне, а я й засміюся. Що не жнуся, дівчинонько, годі жартувати. Вийде батько тріскати, ще рідна мати. Кажуть люди, горе. Не піду я за старого бородою в поле.
Дякуємо вам за пісню. Я знаю, що ваш колектив вже довго існує. Розкажіть трошки про нього. Колективу нашому буде 40 років. Ну, багато. І дуже багато пройдено за цей час. Дуже багато людей прийшло через цей колектив. Талантливі, багато із них працюють в філармоніях, хто у нас співав в різних групах. У нас і шахтарі в колективі, і вчителі, і працівники медичні, і різних других професій. І колектив завжди поповнюється молодими, дуже талановитими співаками. Ми об'їздили дуже-дуже багато міст, були за границею. Так що традиції великі в колективу. І от тут всі ентузіасти, які після роботи зразу біжать на репетиції, щоб щось нове взнати, щось нове заспівати. І ми всі любимо українську пісню. За що вам і дуже дякуємо. А це від нашого колективу. Вам подарунки, цей каравай. Дякую. Від невеличкого шахтарського міста Свердловська, що на Луганщині, ми висловлюємо вам, Оксана, подяку за те, що ви наш колектив запросили на це свято. Візьміть від нас такі маленькі подарунки. Дякуємо. Дякуємо Барвінку, дякуємо Свердловську, дякуємо Луганщині за такі гарні пісні. І вашу пісню буде переспівувати Ірина Бикова.
Дякуємо, Ірино, за таку цікаву, дуже драйвову пісню «Я всереду родилася». До речі, в який день тижня ти народилася? Я народилася в суботу. А от знаєш, ті, хто народилася в середу, вони такі звабливі і зрадливі. Ну, ти ж не в середу, ти в суботу. Так. А знаєш, які люди в суботу? Ні. Ні? От зараз розкажу. Ті, хто народилися в суботу, вони такі чесні, справедливі, помірковані і, кажуть, навіть трошки скупуваті. А яка ти? Чесна, це точно. Так. Дуже. Але не скупа. Щедра. Щедра, дуже. Дуже щедра Ірина Бикова у «Фольк Мюзик».